Помогите мне. Второй год подряд проводим форум. Для нас очень символично название форума. И, на мой взгляд, это истина. Украина действительно поднимается, становится с каждым днем становится все сильнее. Я в цьому переконаний. Але треба зробити ще багато чого. Для цього ми проводимо сьогодні форум. Для цього ми запросили наших колег з Європи. Я дуже вдячний і пану генеральному секретарю, і тут також знаходиться президент асоціації, Європейської асоціації платників податків. Я вдячний нашим колегам, що вони запросили Європейський економічний сенат на чолі з його президентом. Говорить, что от бизнеса хочет, например, иностранный инвестор, каким он его видит, что ему нужно сделать для того, чтобы стать более привлекательным. Мне хочется, чтобы мы говорили об этом больше. Не только говорили, но и делали. Я наполягаю на том, что экономика понад усе. Поряд находятся коллеги, которые говорят, ні. Нам треба реформувати і правоохоронні органи, нам треба переглядати повністю підходи в соціальній сфері. І це така величезна кількість напрямків.